Це учні 9-11 класів 6-ї школи Тернополя. Про те, як технології впливають на життя, розповідає проектний менеджер IT-компанії Олександра Козак. Також розповідає, що потрібно знати для того, щоб працювати в IT-сфері. Перший поріг сьогодні в нас – це англійська. Я думаю, що от ваше покоління це 100% розуміє, що без іноземної мови нам дуже складно. Вже є понад 40 IT-спеціальностей. Хоча, якщо запитати пересічного громадянина, учня чи будь-кого, запитати, кого ти знаєш в IT, люди можуть назвати 2-3 професії від сили. І для того ми тут, щоб показати, що такі професії існують, що вони потребують, яких навичок, і що може будь-який учень з певним часом, вдосконаливши свої навички, бути частиною IT-команди. 21-річна Катерина Котляр – випускниця цієї школи. В IT-сфері працює рік. Сьогодні розповідає учням про свою роботу. Розказати дітям, юним таким початківцям про те, про IT, про сутність IT, чому саме IT, чому саме в IT потрібно йти. Ось так от. І я поділилася своїм життєвим досвідом. Такі заходи проведуть у всіх школах та коледжах Тернополя, повідомив співорганізатор Юрій Кулик. Також після того планують провести у школах області. На даний момент вже є певні домовленості з обласним управлінням освіти, щоб проект після того масштабувати на Тернопільську область. І сьогодні, зокрема, я вже зі мною зв'язалася з міста Франківська, які також зацікавились цим проектом, щоб ми поділилися напрацюваннями. Велику активність проявили ОТГ. Я вже передаю молодшому поколінню. Да? Дуже цікавлю сферу IT, тому що я себе бачу в майбутньому. І дуже був цікавий захід, для себе зрозумів багато нового, як взагалі побудована ця сфера. В загальному мені було дуже цікаво і багато нового для себе взяв. Збираюсь поступати на цю спеціальність, на цей факультет в політехнічний. І мені ця професія цікава, тому що це люди, які справді завжди мають місце, куди розвиватися, і вони не стоять на місці. Люди з цією спеціальністю можуть працювати не лише розробниками, але й маркетологами, ну, в різних сферах. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.